Розпаковочка. Це ви вже, мабуть, зрозуміли, буде стіл. Це стіл плиточника від українського виробника. От, я вже його зібрав, збирається він дуже легко, не показував цей процес, дуже просто він збирається, все інтуїтивно зрозуміло. Ось так на ньому відкидуються нігті на барашек. І так само вони легко складуються, там перенести його з кімнати в кімнату на об'єкті, щоб пройти дверний отвір. Покажу вам ближче. Ось такі барашики відкручуються, зажимаються. Так само тут відкручується, можна змістити туди-сюди і затягується все. Має бути добре затягнуто для того, щоб стіл був стійким. Ну і як же без стрибів? На даному об'єкті у мене формат трубки 60 на 1,20 м. Так можна на ньому помістити навіть 3 штуки. Стійкий. Ну, я, чесно кажучи, не думав, що він настільки стійкий. Ну, а він реально стійкий. Рекомендую, колеги, звернути увагу на цей столик. Він реально вартий уваги. От, щоб ми працювали не на коліні, не на піддонах, не на козликах, не на якихось там, ну, не на підлозі. А зручно, комфортно працювали. Тим більше цей стіл українського виробництва. Зараз, як ніколи, потрібно підтримувати наше українське.